пити чи не пити. Міністерство охорони здоров'я закликає жителів багатьох областей не вживати воду з-під крану через підрив Каховської ГЕС. В цьому переліку – і Дніпропетровщина. Через затоплення полів, каналізації та кладовищ існує загроза зараження води. А яку воду вживають дніпряни та чи вплинув підрив Каховської дамби на споживання питної з-під крану – ходімо дізнаємось. Ми заказуємо в кулерах. Ну, з крана стараємось прямо ні, ну, в основному так, щоб вона була дистильована. Дистильована, ну, купляю і потребляю. З-під крану? Очищеною. З-під крану не п'ю однозначно, очищеною. Не п'ю воду з-під крану, поставили очиститель, і оце ми п'ємо таку воду, ну, її теж кип'ячу. Очищеною, да, покупаємо, да. Покупною. З-під крану п'єте воду взагалі? Ні, взагалі чого? Ніколи. Тому що незадовільний смак дуже та колір. Ми не місцеві. Ну все одно ж воду вживаєте? Покупаємо. Покупаємо. Да. Ми покупаємо воду, покупаємо. Вода взагалі у нас, звісно, тратительна. І кушати готуємо з покупної води. З-під крану? Кремнієм очищаємо. Сама роблю воду. Прямо як колодязне, дуже вкусне. Туди ще додаю к білу глину. А весь осадок, который в Днепре, он осаждается. Периодически меняю эту глину, и кремний все время. Я через фильтр пью. Ну, вот это с крана. З крану, но через фильтр пропускаю. Я так розумію, що можу в житті підняти ціни на це. Тому в мене двоє дітей, думаю, так, в якомусь плані, фінансовому плані може і вплинути. Доводиться там з крана просто кип'ятити. Ну, я думаю, наразі просто треба перелаштуватися. От якщо ми говоримо про ближній час, то перелаштуватися і, звичайно, купувати тільки дистильовану воду. Я думаю, що підрив Каховської ГЕС вплине на місто Дніпро, але на воду – ні. Ну, мені говорять, не пить з крана, але я кип'ячу з крана поки що. Ну, пока, честно, не ощутили. Ну, мы, наверное, немножко, мы же выше по течению. Конкретно, по мне, это не сказывается. Пока. Буду кип'ятити, а де ж брать другу? Якщо її немає, буду цю теж. Мене вона зовсім задовольняє. Все варю. В неї буду, дуже вкусна вода і чиста, вона як слезинка прозрачна. Буду продовжувати. Слежу за ситуацией, какая у нас в Днепре. Сейчас читала сегодня, что все у нас благополучно с водой, с крана, все. Если только будут какие-то отклонения, тогда сразу же будем тактику менять.